Здравствуй, сталкери! Та якщо подумати, тут вигідніше картоплю находиш вирощувати, ніж хабар. Ну, привіт! Музична пауза. Я тут пригадав. Пробираються, значить, вулицями Прип'яті двоє сталкерів. Один досвідчений, інший новачок. Ну, розповідай давай. Новачок постійно звіряється з картою. Бувало і лише... Ну, здоров був. Тут яким вітром тебе на нашу бувало, посуду? Бувало, як лясне себе по лобі. Вирвав у новачка карту, глянув. Точно. Ану, Салага, давай вам до того. Що там? Поранення, опромінений. Так, прощавай. Ну чого ти тиняєшся? Якщо є, що викладай, ні, провалюй. Здоров. Щоб руки не дрижали. Бісова ковінка. Знову гівнодави хрінові. За тиждень підошві гаплик. Музична пауза.
ще чеши, от побачиш. Не минеться тобі таке з товаришем обходження. Стояти на місці. Ствол прибрав. І... Thank you.
Ну, привіт. Вийшло, якби псевдожучки, як то кажуть, мишки не набігли. Центр зони, центр зони. Артефактов кот наплакал, а нечисти всякой мне и на прежнем месте вот так вот хватало. А я-то думал, стоит только выжигатель пройти, где-то тут за ним и клондайк артефактов, и исполнитель желаний. Дурак, во дурак. Но знаешь же везение свое идиотское. Артефакты как. Одні тропи нехожені, і тварі некормлені. Згадалося ось. Зустрічає сталкер свого старого друга. А той пом'ятий увесь, бланш під оком. Петю, та що ж таке з тобою? Та йолки, напали, побили, гроші відібрали. Знайдеш артефакти, а що її там пам'ятав? Подивимось. Ти це, забув що? Показать, что да как. Некоторые це вещи, щоб робота добре йшла. Возмутили, а некоторые вещи у него украли. Ай, ну ты выдам. А що я якось чув? Значить. А добре. Бісова ковійка. Знову чого ти хрінові підсунули? Що в них зовсім совісті немає у цих? За тиждень підошвій гаплик. Питається на цього. Артефакт, мабуть, цінний, не зміг колись винести. У вентиляції горілку від дружини ховав. Привіт, брате. Привіт, брате. Ламай швидше. Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі виходять краще за старих, про все знають. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях розставить. З артефактами тут, звісно, жирніше буде. Але от Сидоровичу нести далекувато. А в місцевих ціни... Йолки. Та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати. А ось таке вам як? Обридло, закінчуй уже. Концентрати, концентрати суцільні. А вдома ввечері як було? Привіт, брате! І баба домашнього на стіл гарячого. Ух.